З 8 вересня набула чинності постанова Кабінету міністрів України номер 491. Вона спрямована на спрощення процедури флоту і вантажів в українських морських портах. Сьогодні міністр інфраструктури України та низка профільних урядовців перевірили, як виконується постанова в Миколаївському морському порту. І чиновники, і портовики називають постанову номер 491 серйозним кроком на шляху дерегуляції діяльності вітчизняних морських портів. Ми переходимо вже к імплементації, реальної імплементації першої фази дерегуляції портової отраслі. Перша фаза була зв'язана з тим, що могло зробити на своєму рівні Міністерство інфраструктури, смежное министерство Минэкологии, сельского хозяйства для того, чтобы сделать более конкурентной нашу портовую отрасль, для того, чтобы дерегулировать те исторические бюрократические наложения, которые исторически создавались. Головна суть вищезгаданої постанови у радикальному спрощенні процедури оформлення вантажів контролюючими органами в пунктах пропуску через державний кордон у морських портах. Досі постійними гостями на суднах, що прибули або прямують за кордон, були, крім прикордонників, митники, санітарно-епідеміологічна служба, ветеринарно-фітосанітарна, а також екологічна інспекція. Тепер автоматично перевірятимуть судна лише прикордонники. Решта – тільки в разі виникнення позаштатної ситуації. Спрощується і низка інших процедур. Я часто бував в Україні, приходив до вашої країни багато років, але те, що я побачив цього разу, мене збентежило. Я побачив, що для гостей створені найкращі умови, схоже на те, що я зустрічав в Європі. На зустрічі з представниками підприємств, що працюють в Миколаївському морському порту, йшлося про деталі впровадження нововведень. Відзначали, що митна служба не надто радісно зустріла зміни в процедурі. Але для того і влаштовуються такі дискусії, щоб спільно досягти найкращого результату. Я думаю, що півроку, рік треба нам буде активно маркетувати це, щоб всі почули, повірили, що дійсно воно так є, і повірили не лише судновласники, а й бізнес. Тому що бізнес у нас трохи цинічний, бізнес не вірить. Навіть коли чорним по білому написано, бізнес каже, ну, поживемо, увидим. Тобто нам бізнесу треба довести, що це реально буде працювати. Це не на один день, не на два дні, а там важливо подивитися, як 30-те, 100-те судно буде проходити ці процедури. Докладніше про це поговоримо в найближчій передачі «Діловий вісник» в понеділок 14 вересня о 20:00. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.